Параграф 15. Іспанія в XVI столітті національна визвольна боротьба в Нідерландах. Іспанія на межі xv 16 -го століття зміни в економіці та суспільстві. У 1492 році, після завершення Реконкісти, увесь піренейський півострів за винятком Португалії, був об'єднаний під владою іспанських королів. 16 століття інколи називають століттям Іспанії. Це було зумовлено тим, що завдяки відкриттю Америки іспанські монархи отримали небачені до того ресурси для здійснення своїх чистолюбних планів. Проте ці багатства відіграли в історії Іспанії більше негативну роль. У 16-му першій половині 17-го століття, іспанці вивезли з Америки понад 180 тисяч тонн золота і понад 16 тисяч тонн срібла. Велика кількість дешевого золота та срібла призвела до того, що Іспанія, найбільше серед європейських країн, постраждала від революції цін. Іспанські королі Фернандо, Фердинанд та Ізабель Ізабела, були ревними католиками, прагнули викорінити будь-яку єресь і домогтися релігійної єдності у своїх володіннях, де поряд із католиками проживало багато мусульман і юдеїв. Із цією метою використовувалася інквізиція, яка стала зброєю в руках королівської влади і церкви проти іновірців. Першого удару було завдано по євреях. Королівським указом 1492 року від них вимагали або змінити віру, або залишити країну. Згодом гонінь зазнали і ті євреї, що прийняли християнство. Після цього переслідування торкнулися мусульман. Більше того, пригноблювали навіть тих арабів, які перейшли до християнства. В Іспанії їх називали морисками. Їм заборонялося носити арабські імена, розмовляти рідною мовою, дотримуватися своїх звичаїв. Пізніше морисків узагалі вигнали з іспанського королівства. Вигнання євреїв та морисків арабів завдало величезної шкоди економіці країни. Колись родючі поля і багаті міста півдня Іспанії були занедбані. В Україні утвердилося становище нетерпимості і фанатизму. І невипадкова Іспанія стала оплотом контрреформації у Європі. Іспанія за Карла Фердинанд та Ізабелла, спираючись на підтримку міст, здійснили централізацію країни і посилили королівську владу. Формування іспанського абсолютизму пов'язують із правлінням їх онука Карла, іспанською Карлоса, першого Габсбурга. Ставши королем, він отримав величезні володіння, Іспанію, землі в Італії і новому світі, а за батьківською лінією німецькі володіння австрійських Габсбургів, Нідерланди тощо. У 1519 році його обрали імператором священної Римської імперії під ім'ям Карл V. Таким чином він об'єднав під своєю владою величезну імперію, про яку говорили, що над нею ніколи не заходить сонце. Отримавши таку спадщину, Карлу V довелося вести боротьбу із сильними противниками. Першим із них була Франція, яка опинилася в оточенні володінь Карла V' і не бажала мати такого могутнього сусіда. Другим противником була Османська імперія, яка продовжувала свій наполегливий наступ на християнську Європу. Третім ворогом імператора стала реформація, поширення якої припало на початок правління Карла V'. У боротьбі з ними минуло довге правління Карла V'. Найгучнішою його перемогою стала оборона відня 1529 року від турків. Величний план Карла V щодо відродження священної римської імперії як всесвітньої християнської монархії зазнав невдачі. Піднесення національного руху і поширення реформації виключали можливість для будь-якого правителя отримати владу на величезних територіях із народами, різними за культурою і віросповіданням. Після поразки від німецьких лютеранських князів у 1555 році Карл V зрікся влади. Австрійські володіння, Чехію та частину Угорщини разом із короною священної Римської імперії він передав брату Фердинандо. А Іспанію, Нідерланди, володіння в Італії та іспанські колонії у Новому Світі сину Філіпу II. Повстання Комунерос у Кастилії 1520 1521 роки. Здобувши владу, Карл V відразу зіткнувся з протистоянням міст Кастилії, які отримали таємну допомогу від Франції. Міста Іспанії, що були комунами іспанською комунерос, дуже негативно поставилися до політики молодого короля, який намагався зміцнити абсолютну владу і обмежити права міст. Приводом до повстання стало призначення намісником короля кардинала Адріана Утрехського, який прибув із Нідерландів. Повстання почалося в місті Толедо під гаслом захисту вольностей міст і Кортесів. Кортеси станови представницькі збори в Іспанському королівстві. Існували в Кастилії, Леоні, Валенції та Арагоні. Мали право затверджувати податки. Перед кожним із чотирьох кортесів король, вступаючи на трон, складав присягу. До жителів міста приєдналися дрібні дворяни, і Дальго, і великі землевласники гранди, які сподівалися на відновлення своїх привілеїв і ослаблення влади короля. Повсталі утворили святу хунту Союз 11 міст Кастилії, яка висунула Карлу V такі вимоги: не залишати Кастилії, звільнити іноземців із вищих державних посад, заборонити вивезення золота і срібла з країни, регулярно скликати кортеси раз на три роки, обкласти податками дворян, повернути до скарбниці пограбовані багатства королеви Ізабели. Останні вимоги відвернули від повстання грандів і більшість і дальго спалахнула боротьба між містами і дворянами. Від святої хунти відділилася частина міст і утворила хунту загонів, яка заявила, що віднині війна проти грандів, кабальєрос, дворян та інших ворогів королівства проти їх майна та палаців повинна вестися вогнем, мечем і руйнуванням. Вирішальна битва між повсталими і прихильниками короля відбулася 23 квітня 1621 року біля села Вільялар, де повстанці були щент розгромлені, а лідери захоплені в полон і страчені. Після цього лише одне місто Толедо – продовжило боротьбу, тримаючи шестимісячну облогу. проте і воно впало. Придушення повстання дало змогу Карлу V зміцнити свою абсолютну владу, приборкати міста і кортеси, які втратили право приймати закони. Правління Філіпа II Король Філіп II став правителем Іспанії у той час, коли вона була наймогутнішою державою Європи. Столицею своєї держави він зробив невелике місто Мадрид у центрі країни. Філіп II мав фантастичну працездатність і вважав, що управляти величезною країною може лише суворими розпорядженнями, тримаючи всіх у страху, щоб піддані швидше дізналися про наказ короля, будувалися дороги, була організована поштова служба, багато уваги приділялося армії, яка в той час була наймогутнішою в Європі. Важливим досягненням Філіпа II стало приєднання у 1581 році Португалії. Унаслідок цього майже на 60 років об'єдналися дві найбільші колоніальні імперії, і Піренейський півострів опинився під владою одного правителя. Філіп II був ревним католиком і вважав своїм обов'язком захищати весь католицький світ. Коли європейські країни охопили реформація, він розпочав запеклу боротьбу проти неї саме завдяки його підтримці небачених масштабів набула діяльність інквізиції. Філіп II надавав усебічну підтримку папі римському і забезпечував недоторканність володінь католицької церкви на території своєї держави. Проте його спроби викоріняти кальвінізм у Нідерландах, підтримати французьких католіків і боротьба з протестантською Англією зазнала поразки. У 1571 році, у битві біля мису Лепанто Філіп II у союзі з Венецією вщент розгромив турецький флот і тимчасово зупинив просування Османської імперії в Європу. Політика Філіпа II із кінця XVI століття спричинила спочатку господарський, а потім воєнний і політичний занепад Іспанії. Нідерланди під владою Іспанії в XVI столітті. Із величезних володінь Іспанії виділялися Нідерланди. У середині XVI століття вони займали територію, на якій сьогодні розташовані Нідерланди, Бельгія, Люксембург і частина Північно-східної Франції. Тут не було родючих земель, корисних копалин, країна постійно потерпала від повеней. Головним її багатством були працелюбні жителі. Вони з гордістю казали Бог створив небо, а ми суходіл. Нідерландці відвоювали у моря землю, на якій створювали нові поля і будували нові поселення. Нідерланди поділялися на 17 провінцій, які відрізнялися за рівнем розвитку. На півночі земля належала вільним селянам, які часто використовували найману робочу силу. Саме тут поступово формувалися нові ринкові відносини. На півдні більша частина землі перебувала у власності дворян. На ній працювали вільні селяни, які виконували повинності за користування землею. Однак і на півдні Нідерландів розвивалися ринкові відносини, особливо в промисловості. Всесвітньо відомі ткацькі мануфактури Фландрії виробляли сукна, калеми, шовкові вироби. Після великих географічних відкриттів Нідерланди опинилися на перетині нових торговельних шляхів, а Антверпен став центром світової торгівлі. Завдяки успіхам в економічному розвитку в цей період Нідерланди стали найбільш населеною країною Європи. На початку 16 століття Нідерланди опинилися у складі священної Римської імперії Карла V. Ця маленька країна давала в чотири рази більше прибутку, ніж усі володіння в новому світі. Поширення ідеї реформації спричинило появу в країні значної кількості прибічників лютеранства, а потім кальвінізму. Для боротьби з ними Карл V поширив на Нідерланди діяльність інквізиції та видав особливі закони проти протестантів. Таку політику продовжив і Філіп II, який успадкував Нідерланди після розпаду імперії Карла Причини і початок національно визвольної боротьби. Ситуація в Нідерландах зумовлена політикою фанатичного Філіпа II, стала нестерпною. В Україні було значно збільшено кількість іспанських військ, а всю владу зосереджено в руках державної ради консульти із прихильників іспанців. Було створено 14 нових єпископств, розгорнула діяльність інквізиція. Почалися переслідування єретиків. Втручання іспанців поставило економічне життя Нідерландів у безвихідне становище. Філіп II заборонив нідерландським купцям торгувати з новим світом. У 40 разів збільшив розмір мита на вовну, яку Нідерланди закуповували в Іспанії. У Нідерландах почали закриватися мануфактури. Чимало людей втрачали роботу. У 1566 році делегація нідерландських дворян звернулася до намісниці іспанського короля в Нідерландах Маргарити. Вармської із проханням припинити діяльність інквізиції та скликати Генеральні Штати парламент. Один із її радників презирливо обізвав скромно одягнених дворян гезами, тобто жебраками. Нідерландці вирішили прийняти це прізвисько як назву тих, хто бореться за визволення Нідерландів від іспанського ярма. Їхньою відзнакою були портрет Філіпа II і напис Вірні королю до жебратської суми. Як згадка, про невдале звернення і натяк на те, що іспанці руйнували їхню країну. Опозицію іспанців очолив принц Вільгельм Оранський. В умовах зростання невдоволення владою іспанців кальвіністські проповідники стали пророкувати наближення перевороту. Вони засуджували католицьке шанування ідолів, маючи на увазі ікони, і закликали народ знищувати їх. У Нідерландах розпочалися виступи проти іспанців. Улітку 1566 року окремі заворушення набули форми повстання проти іспанців і католицької церкви. Озброєні ремісники і селяни нищили церкви, монастирі, спалювали ікони. Протягом кількох днів, серпня, повстання іконоборців охопило 12 із 17 провинцій. Повстання 1566 року було спрямоване проти влади іспанських поневолювачів. Поступово воно набуло форми національно визвольної війни проти іспанського панування в Нідерландах. Політика герцога Альби. налякана Маргарита Пармська погодилася піти на поступки, якщо нідерландці припинять боротьбу. Проте цього не сталося. Тоді Філіп II вирішив використати повстання як привід для окупації країни. 17 березня 1567 року до Нідерландів було введено тисячну іспанську армію на чолі з герцогом Альбою. Він почав заспокоювати Нідерланди мечем і вогнищем інквізиції, було засновано раду в справах. Про бунти, яка мала необмежені повноваження. Майно бунтівників конфіскувалося, збільшувалися податки, багато людей через переслідування залишили країну. У березні 1559 року герцог Альба вирішив запровадити в Нідерландах Алькабалу 10% податок із кожної торговельної операції, як було поширено в Іспанії. У Нідерландах, де кожний товар проходив через кілька рук, перш ніж потрапити до споживача, це вело до повної дезорганізації економічного життя. Краще зберегти для Бога і короля збіднілу і зруйновану державу, казав Альба, ніж мати її у квітучому стані для диявола та його поплічників єретиків. Усю країну охопило обурення. Нідерландці зрозуміли, що їм може нічого втрачати. Перемога повстання на півночі країни, продовження визвольної боротьби. Населення Нідерландів розгорнуло партизанську боротьбу проти іспанців у 1572 році. Кораблі морських гезів кинули якір у порту Бріле. Разом із жителями міста вони знищили іспанський гарнізон, сформували велику морську ескадру і почали визволяти від іспанців узбережжя, не допускаючи кораблі з допомогою для іспанської армії. У лісах з'явилися загони лісових гезів. Населення активно підтримувало їх. Повстання охопило всю північ Нідерландів. Герцог Альба зневажливо назвав ці події бунтом селюків і додав, це не варте уваги. Проте він помилився. Повстанці на півночі перемагали, витісняючи іспанців. Для керівництва повстання було запрошено герцога Вільгельма Оранського. Він прийняв цю пропозицію і у 1572 році став штат-гальтером, правителем провинції Голландія та Зеландія. На рішення північних провінцій про об'єднання Герцог Альба відповів новим терором. Період 1572-1575 роки виявився для повстанців найтяжчим. Герцог Альба нищив міста, які підтримали рішення північних провінцій. Зрештою, Філіп ІІ зрозумів, що політика Альби провалилася і відкликав його. Але повстанці продовжували боротьбу, не збираючись зупинятися. Тим часом іспанська армія, яка нерегулярно отримувала платню з Іспанії, вдалася до грабунків і насильства над місцевим населенням. Так було спалено місто Антверпен, у якому під час пожеж загинуло та було вбито близько 8 тисяч осіб. Це спонукало жителів південних провінцій до рішучих дій. 4 вересня 1576 року. В Брюсселі повстанці заарештували членів проіспанської державної ради. Влада перейшла до генеральних штатів. Останні зібралися в генті, де представники всіх нідерландських провінцій підписали генське примирення. Воно передбачало спільні дії в боротьбі проти іспанців до остаточного визволення країни. Занепокоєні дворяни католики 5 січня 1579 року в місті Арасі уклали унію союз, за якою визнавали своїм королем Філіпа II і відмовилися від боротьби. Утворення об'єднаних провінцій Нідерландів. У відповідь на рішення Варасі провінції півночі, 23 січня 1579-го, уклали Утрехську унію. Згідно з документом, спочатку п'ять, а згодом сім провінцій об'єдналися з метою вести війну проти іспанського короля до повної перемоги. Своїм верховним органом влади вони проголосили Генеральні Штати. Підписання Утрихської унії започаткувало нову незалежну державу Об'єднані провінції Нідерландів, які ще називали голландською республікою. 26 липня 1581 року було прийнято акт, яким проголошувалася повна незалежність Нідерландів. Цей історичний документ містив положення про те, що коли правитель не влаштовує народ Нідерландів, народ має право його усунути. До об'єднаних провінцій Нідерландів відійшли північні провінції, а південні залишилися під владою Іспанії. Убивство Вільгельма Оранського влітку 1584 року не привело до розпаду об'єднаних провінцій, як на те сподівалася, Іспанія. Новим штатгальдером Нідерландів було обрано сина Вільгельма Оранського Моріца у 1584-1609 роках. Війна Нідерландів у союзі з Францією та Англією проти Іспанії тривала. Нідерланди, скориставшись труднощами Іспанії, зокрема поразкою в 1588 році непереможної армади, вели успішні операції на океанах і в іспанських колоніях в Індії та Індонезії. У 1598 році король Іспанії Філіп II помер. Виснажена країна змушена була піти на підписання мирного договору з об'єднаними провінціями. Під іспанською владою залишилися південні Нідерланди, сучасна Бельгія. Остаточна Іспанія визнала незалежність об'єднаних провінцій Нідерландів лише в 1648 році за Весфальським миром. Значення та наслідки національно визвольної війни в Нідерландах Унаслідок перемоги національно визвольної війни проти іспанського панування у Нідерландах було досягнуто незалежності Нідерландів, створено умови для розвитку протестантизму як ідейної основи нового суспільства. Розпочато формування голландської нації, поділ країни, за релігійною ознакою став причиною того, що виникли два народи голландський і фламандський, які розмовляють однією мовою, але сповідують різні релігії. Перемога визвольного руху в Нідерландах створила сприятливі умови для розвитку господарства в північних Нідерландах. Господарство почало швидко розвиватися. Сюди перевели свої мануфактури багато підприємців із півдня. Усе більшого розвитку набували торгівля і мореплавство. У середині XVII століття флот Голландської республіки вдвічі перевищував сукупні флоти Франції та Англії разом узяті. Величезної могутності набула заснована в 1602 році. Ост індська торговельна компанія, яку сучасники називали державою в державі. Успішному розвитку торгівлі сприяло також те, що голландські купці дотримувалися в цій сфері нових принципів, рівних можливостей, вільної конкуренції. Тощо на початку XVII -го століття голландці захопили землі на східному узбережжі Північної Америки, назвали їх новою Голландією. Та заснували тут місто Новий Амстердам. Згодом англійці переіменували його в Новий Йорк, – йорк один із районів міста. Гарлем зберіг голландську назву. У 1648 році голландці витіснили португальців із півдня Африки і заснували там колонію Капська земля. Упродовж 17 століття було створено величезну голландську колоніальну імперію. Першість серед портових міст Голландської республіки здобув Амстердам, який перебрав на себе колишню роль Антверпена. Кількість його жителів на початку XVII століття перевищувала 100 тисяч осіб. Щодня в його гавані стояло близько двох тисяч кораблів із різних країн. Він перетворився на головний європейський ринок торгівлі індійськими товарами зерном, рибою, хутром та лісом. Амстердам став європейським центром банківської справи. Заснований у 1609 році Амстердамський національний банк був першим і протягом тривалого часу єдиним банком у Європі. Висновки іспанське королівство, об'єднання якого завершилося наприкінці XVI століття, у наступному столітті стало найсильнішою державою Західної Європи. Карл V був володарем найбільшої за розмірами і найслабшої політичної імперії. Руйнівні війни і недалекоглядна політика королівської влади в другій половині XVI століття першій половині XVII, спричинили втрату Іспанією своєї могутності. Національна визвольна війна Нідерландів проти іспанського панування була спричинена релігійними, політичними та економічними утисками. Перемога в боротьбі проти іспанської влади на півночі Нідерландів спричинила появу нової держави Голландської Республіки.